резолюцію. Напередодні ввечері мешканці Золочева зібрались на вічі через те, що у них під носом, ймовірно, будують церкву Московського патріархату. Про цю ситуацію ми розповідали у випуску «Очей» вчора. Рік тому одну з ділянок на вулиці Труша викупила 22-річна дівчина родом із Почаєва. Згодом сюди привезли будівельну техніку і вагончик, в якому, кажуть місцеві, проводить богослужіння священнослужитель церкви Московського патріархату. Мешканці Золочева несподіваній появі буцімто храму без жодних відповідних документів обурилися. Крім цього, що це місце взагалі не призначене для церкви, кажуть у міськраді, власники порушили містобудівні умови й обмеження, бо встановили паркан. Тож люди поруч із огорожею влаштували віче. Як результат, ухвалили резолюцію, в якій звернулися до керівництва Львівщини та нардепів. Уже відреагував Максим Козицький. На фейсбук-сторінці очільник області зазначив, перевірку мають здійснити правоохоронні органи. Обласні чиновники ж забезпечать неупередженість інспекції. Фільм на великому екрані чи вечеря в улюбленому закладі без масок? Пригадайте, а чого найбільше бракувало під час карантину саме вам? Пригадали? Без цього доведеться обійтися, ймовірно, аж до осені. У Міністерстві охорони здоров'я готують проект постанови, аби продовжити карантин, можливо, ще на місяць. Через оманливе відчуття безпеки українці продовжують ігнорувати обмеження, тож епідеміологічна ситуація в області складна. Лікарі щодня борються за життя нових заслаблих. За останню добу їх іще плюс 171. Відтак недужих на Львівщині майже 7,5 тисяч. 90% – це люди поважного віку, однак COVID-19 уражає й молодих. У стрийській лікарні не змогли врятувати життя 20-річної дівчини. Вона буквально згоріла за 3 доби у шпиталі. Важкою пневмонією, пневмонією. Протягом доби стан погіршився, перевели в суботу на апарат штучної вентиляції. Стан такий був, що не дозволяв транспортування до Львова, були певні ризики. Відповідно, отрималося необхідне лікування і померла. Хворий були супутні захворювання. Деякі ЗМІ поширювали інформацію, що COVID-19 у померлої вже підтвердили. Втім, на недугу вказав поки тільки ІФА-тест, каже Орест Чемерис. Однак на ПЛР дослідження ще чекають. Здебільшого, молоді люди не потребують шпиталізації і перебіг недуги в них легший. Однак… Ми говоримо про те, що так, молодь хворіє, але вони переносять значно легше. Але небезпекою є те, що молодь може заразити людей, які є старші мешканці в межах сімейних осередків чи на роботі. І ті люди, відповідно, захворіють важче, потраплять в стаціонари. Львівські дороги полум'яніють. Помаранчево-білі стовпці з'явилися і на перехресті Пасічно-Личаківська. За задумом міських чиновників, так звані делініатори мають стримувати порушників, які нехтують правилами і з другого ряду їдуть прямо Личаківською, заважаючи іншим водіям. Мовляв, відтепер буде усе чітко. Ліва смуга нагору, права поворот на Пасічну. От тільки про великогабаритний транспорт у мерії не подумали. Жовті шатлбаси ледве вписуються в поворот. Та й економічної доцільності в таких обмежувачах львів'яни не бачать. Адже коштують вони небагато, немало 50 тисяч гривень. Взагалі нікудишні. Як взяти радіус? От просто хай хто сяде і попробує взяти радіус. Для водія і не збити, то нереально. Я просто прямо їду, якби я направо їхав, заважали би. За один стовпчик було заплачено 1 тисячу гривень. І для нашого бюджету міста, я думаю, що це трошки занадто. Інші питання турбують. Забивали вони між бруківкою чи в бруківку, тож ми говоримо ще раз про руйнацію дороги. Одна із двох, хто не підтримав появу делініаторів на вулиці Личаківській – Анастасія Карп'як. Жінка є членкиною міської комісії з безпеки дорожнього руху. Каже, там мало фахівців, от і рішення відповідні. Що буде зимою, це питання взагалі відкрите, тому що Личаківська завжди була слизькою вулицею, вона такою залишається, тобто тут завжди буксує транспорт. І коли забуксує автобус на повороті, скільки інших транспортних засобів буде пошкоджено, ми будемо просто рахувати. Днем раніше у міській раді таки вгледіли помилку встановлення стовпців. Аби маршруткам та вантажівкам легше було повертати на Пасічну, комунальники демонтували декілька перешкод. От тільки автівкам спецслужб, які рухатимуться в напрямку тракту Глинянського чи Винників, від цього не легше. Як оминути ділянку швидкій чи пожежці, оригінально пояснюють в управлінні транспорту. Спецслужби, вони, якщо вони вмикають відповідні проблискуючі маячки, вони мають право порушувати правила дорожнього руху. І, наприклад, вони можуть або об'їхати по цій правоповоротній смузі перехрестя, або навіть поїхати проти руху. В разі нагальної потреби ці стовпці вони гнуться, через них можна проїхати. Як бачимо, і без порад посадовця водіїв гнучки перешкоди не спиняють.
Не менше дискусії довкола ділянки на початку вулиці Богдана Хмельницького. Такими ж делініаторами там борються і з водіями, які не вміють паркуватися. Останні залишали свої автівки впритул до трамвайної колії, відтак створювали багатокілометрові затори. Фахівці з транспортних розв'язок припускають, проблема в тому, що проект реконструкції Хмельницького недосконалий. Дорожнє полотно мало б бути ширшим, а відтак і місткішим. І виправити ситуацію вдається хіба такими яскравими обмежувачами. Поза як фізично перебудовувати дорогу уже не можна. Ми взяли кредитні кошти на реконструкцію, там є гарантія ЄБРР на відрізок в рамках 2-го і 6-го трамвайного маршруту. Відповідно, любі втручання на тій чи іншій ділянці призводять, що ця ділянка знімається з гарантії. Поліпшити організацію дорожнього руху у Львові можна, якщо встановити відеокамери, кажуть активісти. Вони фіксуватимуть правопорушення. А якщо поліцейські задіюватимуть відеодані наповну, то й простіше буде знайти горе паркувальників і винуватців аварій та притягти їх до відповідальності. От тільки задоволення це довготермінове і не з дешевих. Віталій Ковела, Богдан Павлечко, Антон Лакіза, програма «Очі». Спалахнув як сірник. На вулиці Шевченка у Львові дотла згорів легковик «Рено». Сталося це сьогодні о 6-й ранку. Автівку припаркували в одному з внутрішніх двориків біля житлового будинку. Від неї зостався хіба каркас. Окрім цього, вогонь пошкодив автомобіль «Нісан», який залишили поруч. Наслідок пожежі вогнем пошкоджено бокове крило, колесо, дзеркало та бампер. На площі 1 метр квадратний автомобіля «Нісан». На щастя, в салонах автівок нікого не було. Рятувальників викликали очевидці. Впродовж 15 хвилин полум'я приборкали. За попередньою версією правоохоронців, пожежа в авто виникла через загорання проводки. Втік із дому, щоб воювати у зоні ООС. 17-річного мешканця села Гринівщина Львівщини, якого поліцейські шукали 3 дні, помітили на блокпосту біля Слов'янська, це Донецька область. Правоохоронці розповідають, підліток подолав автостопом понад 1000 кілометрів, щоб приєднатися до військових. Юнак живий та неушкоджений. З ним вже провели профілактичну бесіду. Сьогодні ж батько відчайдуха разом із полісменами поїхали на схід, аби повернути юнака додому. У неповнолітнього стався конфлікт з його рідними батьками. Після цього хлопець покинув будинок і пішов на одному напрямку. Хлопець покинув місце свого проживання вперше. Сім'я є благополучною, на обліку в соціальних службах та службах справ дітей не перебувала. Львову притулок! Львову притулок! Саме з такими гаслами на акцію протесту прийшли до ратуші зоозахисники та небайдужі львів'яни. Вимагають побудувати в місті муніципальний притулок для тварин. Кажуть, стали голосом чотирилапих друзів. Волонтери своїм коштом лікують, прилаштовують та тимчасово піклуються, тобто беруть на перетримку собак та котів, які опинилися на вулиці. Тому домівка, де їм змогли б допомогти, вкрай необхідна. Ще 2014-го для будівництва такого закладу розробили проект. Ціна питання на той час – 170 мільйонів гривень. Минуло 6 років. І зараз, кажуть у мерії, його треба коригувати. Про це ще у п'ятницю повідомила заступниця міського голови Ірина Маруняк. Ми плануємо, що під час коригування в даний проект ми внесемо певні зміни. А саме, фешенебельна, якісна і добра ветеринарна клініка, якої немає ще в Україні. Друге, мають бути запроєктовані хороші вигульні майданчики і майданчики для дресурування. Причому, за даними мерії та й зі слів самих зоозахисників, ЛКПЛФ передусім будуватиме центр кремації тварин, клініку та грумінг. Саме в такій послідовності, як бачимо на сайті міськради. Таким порядком, власне, й незадоволені активісти. Ми вважаємо, що першочергово має бути муніципальний притулок, а вже на його території може бути і грумінг, і ще один стерилізаційний центр, і кремація, тому що воно може працювати на даний притулок. Але притулку нам потрібен притулок, це все без притулку нам не потрібно. Це важко, тому що волонтери немає стільки грошей пролікувати, вакцинувати, простерилізувати, проплатити перетримку тої тварини. Це все дуже великі кошти і не кожен може. Ти таким безпритульним, як от Наночка наша, потрібен дах над головою, хоча б тимчасовий. Волонтерів дуже багато тварин. Ми все не стягуємо, і це шанс для багатьох потрапити в сім'ю і бути в безпеці. У ратуші ж конкретної відповіді ані зоозахисникам, ані журналістам дати не можуть. Кажуть, нової інформації за тиждень після коментаря Ірини Маруняк нема. Притулок буде, але чи на старті проекту, чи у фіналі, ще вирішують. Мітингувальники ж свої вимоги в електронному форматі обіцяють надіслати очільнику міста Андрію Садовому.
Кожна п'ята українська жінка потерпає від насилля. Відчувають постійний тиск і чоловіки, однак вони в меншості, свідчать статистичні дані. Про знущання багато жертв воліють мовчати, натомість кричать про економічну, психологічну, фізичну та сексуальну наругу ось ці світлини. Це фотопроект «Відчуй, наскільки мені боляче». Втілили його за підтримки соціального центру служб для сім'ї, дітей та молоді у Львові. До відтворення домашніх проблем долучились 16 непрофесійних моделей. Більшості доводилось переживати насилля не тільки у кадрі, переповідає ініціаторка проекту. Коли там хлопець душив цю дівчинку, то дівчинка плакала. Ну, тобто, особливо ті, які це вже все відчули в житті, ти в житті це пережив, ще раз переживаєшся в студії, в кадрі, ну то важко всім, і фотографу, і моделям. Виставка вражатиме містян щотиждень біля ратуші, а для тих, кому потрібна підтримка, нагадаємо. У Львові працює мобільна бригада, яка надає безкоштовну допомогу у випадках домашнього насильства. Якщо ви є жертвою або ж маєте близьких, чи стали свідком знущань, телефонуйте на гарячу лінію за номером, що на екрані. Миттєво реагує наша мобільна бригада, виїжджає, надає допомогу у найближчі терміни, я не буду казати дату, але вже місто відкриває притулок для жінок, що потерпіли від насильства. Саме місто, не громадські організації, буквально може місяць часу і такий центр буде відкрито. Золота або ж царська птиця. Саме так у народі називають фазанів. Своїм строкатим оперенням вони нагадують радше екзотичних тварин, споконвічна батьківщина яких – сухі регіони Азії. Та зараз їхній ареал охоплює майже всю Європу та деякі території Америки. У нас же фермери активно вирощують цих птахів на Київщині, Полтавщині, Закарпатті та на Рівненщині. Звідти якраз приїхали наші дзюбаті герої. 60 фазанчиків мисливської породи випустили у дику природу поблизу села Новий Став Кам'янкобузького району. Маленькі дзюбастики витримали 3-годинну дорогу, а потім ще й раллі до своєї майбутньої домівки. Тому й з острахом випурхують з коробки. Випускаємо з Богом в природу. Таку допомогу фауні, як кажуть самі лісники, проводять вже вдруге. Раніше 2018-го випускали 120 птахів. Розповідають, за 2 роки помітили приріст. Ці 60 фазанів, що ми сьогодні запустили, це є додаток до загальної кількості. Фазан, він має таку велику покриття території, тобто міграцію. Я думаю, що це вони тут об'єднаються. Де випустити, обирали, враховуючи усі вподобання фазанів. Густі чагарники, що чергуються з відкритою місцевістю. Тут, мовляв, далеко до людей, але близько до води та кормових полів. Їм 3,5 місяці, як бачите, вони вже частково самі літають. Так як вони ще кригітки, їх додатково будуть підгодовувати щонайменше 2 місяці. Підчепимо пшенячки. Зробимо такі маленькі будки. Також, кажуть мисливці, готові відловлювати й хижаків, що полюють на фазанів. Тим самим створити для них безпечні умови. Адже кошти на птицю збирали самотужки, тому й зацікавлені у цьому найбільше. Осінню лиса вибити, щоб він його не травив, той не шугав. Яструб теж багато вибиває. Проте навіть за таких умов, прогнозують наші співрозмовники, виживе лише незначна кількість. Падіння того фазана буде дуже велике. Виживе до 10% цього фазана. Це є природний фактор, хижаки, адаптація, тому що вони вирощені штучно, вони якби ручні. Незважаючи на це, кажуть, і надалі купуватимуть птицю і випускатимуть у дику природу. Передусім для того, аби було на кого полювати. Полювання проводиться тільки на самця фазана. Його видно, він опір'яний, в нього довгий хвіст, закручений, він червонато-рижий з зеленим відтінком. Вона остається в такому окрасі. Мисливці готові чекати щонайменше 2, а то й 4 роки. Саме стільки часу потрібно, щоб маленькі дзюбаті освоїлись, підросли, приєднались до своїх родичів та дали потомство. Зоряна Полипишин, Павло Замрій, програма «Очі».